І 14% словаків хотіли б, щоб Росія перемогла Україну в війні. Найбільше таких серед виборців прем'єра Роберта Фіцо. Такі результати опитування агентства Іпсос для незалежної організації Central European Digital Media Observatory. Водночас 33% респондентів бажають перемоги в Україні. Майже 40% словаків хочуть, щоб війна завершилась тимчасовим миром без перемоги однієї зі сторін. Ще 13% відповіли, що не знають або що їм байдуже. Ну, я якби в контексті цього опитування одразу нагадаю, що не забуваємо, що словаки, не зважаючи там на позицію уряду, особливо коли прийшов Роберт Фіцо, нагадаю, що зібрали 3 мільйони євро на боєприпаси для України. Це теж такий дуже серйозний показник. І тому побачимо з приводу цього опитування, але зрештою такі речі теж потрібно не забувати.